Понеділок, 17 серпня, а рік 2015. Поки що в нас нічого в тому плані не змінюється, і будемо сподіватися, за нашим з вами життя не буде змінюватися цей календарний рух. При мікрофоні у київській студії «Голосу свободи» Дмитро Шевченко. Усім щирі вітання. І вітаємо наших шановних гостей сьогоднішнього етеру, прямого етеру, завдяки прямій трансляції в Юстрімі. Юлія Капшученко-Шумейко та Дмитро Колоша. Ось вони поряд напроти мене, поряд з вами, шановні слухачі, організатори фестивалю «Шефест 2015». Мої вітання. Вітання, шановні слухачі. Отже, фестиваль «Шефест 2015» має замайорити, загудіти, заспівати, затанцювати, заговорити 22 серпня 2015 року. Найближчі півгодини в «Голосі свободи» саме цій темі буде присвячено етер. По-перше, що, власне, буде? Можливо, якісь новації з огляду тієї програми, яка вже в нас роздрукована, є на нашому сайті голос.fm. Ну і вся потрібна інформація для відвідувачів, які планують вже зараз, бачу по соцмережах, таки приїхати до Моринців. А почнемо з того, як рік-то пройшов, як видихнули серпень 2014-го і дожили, допрацювали до серпня 2015-го. Дуже тяжко. Діма буде свідок, що по завершенню першого всеукраїнського фестивалю «Шефест» я казала, це останній фестиваль. І навіть публічно про це заявляла, що не знаю, чи буде він наступного року. Але після хвилі позитивних відгуків, знаєте, якось організм відновився і захотілося йти далі і боротися, щоб цей фестиваль був все-таки щорічним і не змінювати традицію, щоб хоча б раз на рік молодь приїжджала в Моринці, село, де народився Тарас Шевченко. Угу. Тому що там дуже класна атмосфера, це кожен, хто там хоч разочок був, може підтвердити і просто насолодитися тією природою, тією атмосферою, що просто випромінюється самих Моринців, то варто хоча б раз на рік, хоча б на «Шефест». З огляду на те, все ж таки, мабуть, було оте слово, скажімо так прямо, чи був якийсь пост, що саме спонукало, таки да, треба робити другий. Добила мене бабця одна, яка подзвонила мені на мобільний. Не знаю, де вона взяла мій номер телефону, але вона мені почала говорити якісь дивні речі. Насправді, ми так нашою командою організаторів позиціонуємо себе як молодіжний фестиваль. І вся така брендова продукція молодіжна. І Шевченко у нас абсолютно зрозумілий, і без ніяких шапок, і без ніяких вуз. І тут дзвонить бабця з Канева. Каже, приїхала і була в шоці. Мені сподобалося. Це вона в серпні 2014 приїхала? Так. Угу. І далі йшло купа всього такого якогось приємного і солодкого. І я зрозуміла, що це цікаво не лише для молодих людей, які теж гарно відгукувались, а для і старшого покоління. Більше того, і цей сімейний фестиваль, ми себе так позиціонуємо. Ми раді бачити молодих сімей з дітьми. І ті посмішки, ті всі відгуки, які були на перший млинець, на перший фестиваль, в принципі, мене повністю поглинув, тому що я думала, що буде в рази гірше, і люди будуть критикувати, казати, то не так, тому що насправді все було надзвичайно скромно, як на мене. Але, зворотня реакція пішла, і ми так оргкомітетом, можна сказати, здали кров, щоб то все відбулося, але кров вернулася, і набагато більше вернулося. Якби ще з тією доброю, як то вже виходить, бабцею, уточнити, коли той був телефонний дзвінок, маю на увазі, місяць чи день? Ближче до вересня навіть. Той телефонний дзвінок був десь за 2 тижні після кінця фестивалю, вже так якось все затихло, і тут бабця дзвонить. Що тоді, якщо пригадувати, більше, то якщо б не ця бабця, вже в доброму сенсі цього слова, що більше негативу було? Чому зневіра? Тяжко. Що треба робити другий? Тяжко робити в умовах війни, в умовах російської агресії. Тяжко робити, тримати настрій і робити, скажімо, нерозважальний фестиваль.
Але все-таки мистецький. В принципі, Шевченко і Унца якось воно і... Ну, то ясно. Угу. Але все-таки музична частина і тому подібне. Тяжко творити мистецтво і тяжко взяти себе в руки. Ну, абсолютно дуже тяжко досі спілкуватися з меценатами і спонсорами, з людьми, які можуть допомогти. І тяжко боротися навіть з байдужістю. Ну, людей, які можуть допомогти, але не дуже хочуть. Ну, і доводиться просто бути такою жабкою в сметанці чи в вершках, яка просто збиває то все в масло. Ну, не знаю, чи енергії просто вистачає там. Вистачить у нас і взагалі в нашої команди на наступні роки, тому що, ну, не все просто. Ну, давайте, гаразд. Не будемо про погане. Ні, ну те, що про погане, про наступні роки, ну, як, власне, і тоді. Ось 2015, ось він. І вже від другого шефесту вже нікуди не подітися, він буде це вже... 100% по факту, да? Потім будемо аналізувати, які він там, що додали, чи не додали. До речі, про що, шановні слухачі, нагадую, що в нас організатори Шефесту 2015 сьогодні в студії. Як нинішнє місцеве населення Муранців, от як вони сприйняли той, і чи з радістю, чи, можливо, зараз це слово, як то кажуть, застосовувати, до другого звернули увагу і допомогу дали. От самі Муранці. Да, Муранці взагалі, ну, дуже класно сприйняли і перший, і до першого, ну, і допомагають. Саму ідею, тобто. Так, угу. Так. Я в кінці минулого фестивалю сказала, що якщо не знайдеться якесь фінансування, ну, стабільне, то нічого робити не будемо. Але Муранська сільська рада взяла і допомагала фінансово, також муранські підприємці взяли і допомогли трохи фінансово. Навіть розчули в мене один момент. У нас є такий, можна сказати, меценат місцевий, Руслан Пападюк. Він дуже скромна людина, насправді, він місцевий фермер. Але він сказав, я вирощу всі необхідні овочі і фрукти для того, щоб годувати учасників фестивалю. Угу. Тому всі артисти, всі волонтери, які будуть присутні на фестивалі, в тому числі і ми будемо їсти землі Тарасової продукти. Навіть так. Дуже гостинно сприймають нас і місцевий оргкомітет, і вони нас безкоштовно селять там в себе, ну, свої садиби просто надають для життя. Просто звичайні люди, звичайні селяни надають нам теж, ну, щоб поселити артистів там і так угу. далі, людей безкоштовно навіть, або за якісь дуже дешеві ціни. Місцеві підприємці, які там в магазинах, вони нам закупки по собівартості роблять, продуктів, каші, всяко. Угу. Ну, тобто, Муранці повністю, якби, що можуть, то й роблять там. Абсолютно навіть починаючи з тих тюків, які там господарство надає безкоштовно 100 штук, ну, закінчуючи тим, що, ну, грубо кажучи, проплатили там сцену для артистів, ну, і так далі. Угу. Тобто, ну, Муранці, якби не Муранці, то... Якби свята земля, то б нічого. Ну, якось так. Тому, ну, питання дуже гарне, да, я дуже рада їх похвалити в прямому ефірі. Муранчани молодці, і, ну, без них би нічого, мабуть, і не було. Мабуть, і першого разу теж, якби вони не сприйняли так. З місцевим населенням дуже пощастило. Вони особливі. Ну, кожен хто може переконатися, хто був минулого року, то як особливо сприймали. Особливо ті, хто ще не був в Муранцях, поїдьте, переконайтеся. Так, да, да. Там і яблук багато цього року має вродити. Ага. Так що обов'язково приїжджайте. Отже, тепер потихенечку безпосередньо до події, до 2015-го Шефесту. Для тих, хто, можливо, вперше почув, то, звичайно, соцмережі, просто, я так розумію, в Гуглі набрали Шефест, і то все воно випадає. Тим, хто вже планує більш-менш з інших різних куточків України, з точки зору доїзду. От, наприклад, сьогодні я побачив, деякі оголошення вже з'явилися, да? Деякі пропозиції. Я думаю, то ви краще це озвучите. Як краще, які вже є моменти, вже напрацьовані, як краще доїхати? Найкраще доїхати з Києва. Так. Тому що в нас тут є, ну, кілька можливостей. Можна доїхати навіть в п'ятницю разом з оргкомітетом та волонтерами. Це хто бажає там глибше зануритися в атмосферу самої землі Тарасової, чи поспілкуватися ближче з нами, можливо, навіть допомогти трішки там. Угу.
Так, в п'ятницю, це 21 число, буде автобус о 7 ранку. П'ятниці? П'ятниці. Ага. Так само в суботу, неділю буде автобус о 7 ранку, де є вакантні місця. І так само буде ще окремо автобус для відвідувачів о 9 годині приблизно із ВДНГ, угу. Виставковий центр. Якщо тим, хто це почув, як забронювати чи зорієнтуватися, як їм краще бути зараз? Найліпше звернутися до мене особисто, до Колоши Дмитра в соцмережах, або за телефоном, або Надія Андрікевич. Угу. Теж є записи на соцмережах. В соцмережах все це опубліковується. Правда, вартість доїзду буде складати 110 гривень в один бік. Угу. Але це дешевше, ніж на звичайних маршрутах. Так, є ще рейсові автобуси, вони трохи дорожче, 130 гривень. Від автостанції Видобичі Київської, то, ну, в принципі, там теж варто заздалегідь бронювати місця, тому що їх розкупають дуже швидко в ці дні, і автобусів лише два. Є о 17.05 і в обід ще, треба уточнювати, на автостанції перший рейс в обід. Ну, в будь-якому разі, знову ж таки, хто хоче швидше, то вже зараз, я так думаю, треба то робити, шукати в соцмережах і бронювати собі місця. Так само можна із Черкас, і Сміли, а із Звенигородки в нас буде окремо бус для відвідувачів. Угу. Все це поступово висвітлюється в соцмережах, і варто слідкувати трішки за інформацією. І на сайті так само буде оприлюднено. А повернення? Планується в суботу і в неділю один бус після 22-ї, ну, це орієнтовний час, а автобус з артистами, на який теж є вільні місця, буде повертатися о першій ночі, угу, після закриття великої сцени. Угу. Так само ще, угу, можна буде в неділю повернутися із організаторами та волонтерами. Це 24 серпня, 12-та година, виїзд із села Моринці. Угу. Понеділок. Вже 24-те, да, то вже понеділок на День Незалежності, так, би встигнути до столиці або до іншого міста України, де, я так думаю, що з огляду на те, що Моринці, ну, так фактично по центру нашої держави. По центру, але так, з логістикою там не все гаразд. Не склалося. Да, ну, тут, я думаю, ані Тарас Григорович, ані Шефест, організатори, до того ніякого. Не в силі. Угу. Це ціла бюрократична така схема якась дивна. Але, ну, в будь-якому разі, я вважаю, що Шофест – це прекрасна нагода все-таки приїхати будь-якими силами в Моринці. Навіть я так по соцмережам бачу, дуже багато хто автостопом збирається. Так. Ми Голос Свободи на це також звернув увагу, що на відміну від того року, ну, звичайно, він другий же. Хто ж проїхав, то почув, то побачив, і зараз хочуть оце скористатися цією можливістю. І я думаю, що, до речі, з приводу транспортної логістики, от мені так здається, хотілося б, вірніше, щоб саме Шефест, завдяки Шефесту, транспортне сполучення, логістика от саме того краю України, да, оця Черкащина, як то воно змінилося на краще, передивилося, або... Так, щоб частіше туди їздили, але, ну, сумна насправді ситуація, тому що постійно скорочують рейси на Моринці, буває, їх скасовують. Тому що, ну, немає бажаючих поїхати. Uh-huh. Ну, самі місцеві, мабуть, не дуже часто їздять в село, ну, там 2000 населення. А туристи, то доводиться туристам замовляти окремі там якісь рейсові, ну, тобто нерегулярні перевезення. Зрозуміло. Крокуємо далі. Приїхали, вигрузилися. Що з собою брати? Мається на увазі наметове містечко, поїсти, попити. Як в цьому плані? Що вже домовлено, що буде? Буде обов'язково наметове містечко, яке... Підготовлена територія, обладнається воно в п'ятницю, і в суботу, вже буквально там з 8 ранку, можна поселятися. Поселення буде платним, 20 гривень за один день і 30 гривень за два дні з однієї особи. Угу. Не з намету, треба підкреслити, а от саме з особи. Саме з однієї, угу, особи, угу, тому що намети бувають і одномісні, і восьмимісні. Угу. Так само в наметовому містечку буде питна вода, постійно будуть дрова і буде охорона. Угу.
Це про всяк випадок уточню, фести бувають різними. Це от за ці, умовно кажучи, 20 гривень. Да? Тобто так. Вже додатково не треба буде там, чи так. За дрова, чи за літр води платити вже не треба. Все це входить в вартість поселення. Так, ще можна буде і похарчуватися, ми запрошуємо різних підприємців. Ну, плюс це ще центр села, там є купа супермаркетів, ну, з голоду точно ніхто помирати не збирається. І місцеві постійно телефонують, а можна я пиріжки винесу, а можна я то. Та звісно можна, господи, корміть нас всіх. Ну, тобто, абсолютно з харчуванням проблем бути немає. Та і з поселенням, я думаю, що помістяться всі. Є ще можливість поселитися у господарів. Ну, у нас є список місцевих, які готові прийняти за якусь символічну плату в себе гостей. Ну, хтось з сім'єю, кому там не дуже зручно, то теж є в нас і на сайті, можете дзвонити по моїм номерам телефону або писати. Я скоординую з місцевою дівчинкою, яка відповідає за поселення, і я переконана, місце для всіх знайдеться. Тому обов'язково лишатися, переночувати на цій землі, ну це просто обов'язково. А для тих, хто, можливо, вперше і там ще не був, насичена програма, про яку ми далі поговоримо, а обов'язково виникне питання, літо, ставочок, чи там є де покупатися? Там є де покупатися. Там можна знайти ставочок, де вода, в принципі, чиста. Минулого року ніхто ще не скаржився. Із тих, хто купався, багато хто крутили носами, о, в Києві в душі в мене краще. Ну це таке діло, так. Да. Але там дуже затишно і мальовниче. І навіть дехто з відвідувачів лишався, маючи заброньований оплачений номер, лишався ночувати в дворі на сіні, тому що там краще. І цього року також повертається і бронюють уже не номер, а сіно. Навіть так. Так. От, я ж кажу, шановні слухачі, встигайте аудіо-відеозапис протягом цього тижня побачити, почуєте на нашому сайті Голос FM, безпосередньо на сторінках соцмережі Голосу Свободи, на Ютубі, на SoundCloud і в інших соцмережах, усілякі Фейсбуки та ВКонтакті. Крокуємо далі. Окрім творчої музичної сцени, да, всі гурти, які заявлені, я так розумію, поки станом ось на понеділок 17 серпня, всі мають бути. Ну так, да, всі мають явитися на музичну сцену, ніхто поки відміни не сказав. Тому у нас доволі буде насичена музична програма. Це не те, що доволі, вибачте, що Юлія перебиваю. Це з огляду от експертів нас пишуть, слухачі, що за підбиром, за кількістю, за назвами саме «Шефест», в принципі, перебуває деякі класичні музичні фестивалі. От за кількістю, за якістю, скажімо так, музичної якість сцени. Випадкових точно немає. Там, ну, відбирали прискіпливо і довго. Навіть серед молодих виконавців, там кілька молодих імен є. Ми організовували конкурси, і вони надзвичайно талановиті, тому ну, навіть записали спеціально деякі гурти спеціально для нашого фестивалю пісні на слова Шевченка. Ну, тому і музичні прем'єри теж гарантовано будуть присутні. А за якістю, так, я погоджуюся з слухачами, ну, дійсно дуже сильні виконавці. Ясно, що, можливо, хотілося б комусь бачити когось крутішого, але, по-моєму, серед всіх музичних виконавців, які в нас там є, ну, кого ще треба хотіти? Тут варто для тих слухачів підкреслю, які вперше про все це чують, тут не просто гурт чи співак має з'явитися на шефесті, він має виконати на сцені композицію виключно на вірші Тараса Шевченка. Це правда. І я про інші лютики ми тут співати не будемо, як то кажуть. Ну, тому, власне, можливо, цей підбір. А всім зіркам, ну що, раджу, як то кажуть, Голос Свободи радить передивитися, чи прискіпливіше подивитися до свого творчого доробку, і записати пісні, аби прибути на Шефест 2016-17-20. Що робити? Отже, музична сцена є і буде. Добре. Творчо-мистецька. Що тут? Можливо, якісь родзинки, які не були минулоріч? Да, та. У нас цього року працюватиме, так як і минулого, просвітницька галявина. На ній будуть просвітлювати народ. Буде кілька шевченкознавців, які підготували надзвичайно цікаві теми. Ну, наприклад,
інтимна лірика в словах Тараса Шевченка. Ну, в творчості. В творчості, та, перепрошую. Також аналіз його щоденників. От, наприклад, я як прихильниця творчості Тараса Шевченка всім раджу, якщо хтось часом не ознайомлений з творчістю Шевченка, то починати із щоденників. От у нас буде лекція на цю тему, або готірка. Як кому цікавіше. Також до нас прийдуть і знані гості. От, наприклад, Євген Нищук обіцяв завітати. Він не лише там міністр. Це голос культури. Майдану, для тих, хто не знав, то ще й так, забув. Так, це ще й голос Майдану. І він неодноразово на сцені втілював образ Тараса Шевченка. Притому такого Тараса, якого ми позиціонуємо, він грає в Черкаському театрі Шевченка Фейерверка. Такого цікавого, якому там років 30. От будемо просити, щоб він трохи хоча б зацитував те, що він там грає. Також будуть і відомі письменники, Василь Шкляр, земляк Тараса Шевченка з Винегородець, Роман Коваль обіцяв завітати, і багато-багато інших, от, наприклад, і барди, і учасники АТО, ми всіх любо запрошуємо, також і серед свободівців Юрій Ботнар буде свою гутірку доволі цікаву презентувати. Запросили Юрія Середюка, очікуємо Олега Тягнебока. Голос Свободи може єдине сказати, що буквально ось днями, це для ефіру, для етеру, днями зустрічалися на Голосіївці і Криївці, і Юрко Сиротюк пообіцяв бути. Ну, дай Боже. Ну, принаймні в програмі заявлено. Так, один день сказав «железно». Також там заплановані на Просвітницькій галявині акустичні виступи і бандуристів, які мають цілий репертуар на слова Тараса Шевченка. От, наприклад, Михайло Товкайло або Микола Коваль. Михайло Коваль. Михайло Коваль. Перепрошую. Також акустичні виступи гуртів, солістка Христина Халімонова гурту XO, і багато-багато інших. Заплановані також театральні прем'єри навіть, Київський чесний театр з театральної студії «Пасіка» готує прем'єру за мотивами поеми «Катерина», режисер Катерина Чепура. Також іще театр з Дніпропетровська, Ігор Шульгай до нас їде зі своєю виставою, там, де повністю, яка основана на поезії Тараса Шевченка. Я цю виставу бачила і скажу серйозно, що там дуже сильна підбірка поезії, де найсильніші твори просто з Кобзаря взяв і дуже сильно поставив. Це варто буде побачити. У нас буде також «Ніч кіно», «Ніч українських фільмів». Цього, до речі, минулоріч, мені так здається, не було, так? Був день фільмів на мотиві Тараса Шевченка. Але, на жаль, на Шевченка нового нічого поки не знімають, так, в достатній кількості. І ми підібрали просто якісні українські фільми, які відображають нашу добу теперішню, або і минулу. От, наприклад, фільм «Відкриття. Добровольці Божої Чоти» Леоніда Кантера буде нас особливо презентуватися також. Бо там, в принципі, якщо так чесно відверто, не про Шевченка аж там. Абсолютно не про нього. Це про теперішній період, про Донецький аеропорт. Фільм «Саніна Поводир» буде, і ще заплановано кілька фільмів, навіть буде одна прем'єра. Одна прем'єра, вона буде в день, не в ніч. Для тих слухачів, які стільки всього вже інформації, вже музична сцена, щоб зорієнтувати їх, що це все не в одному то місці буде відбуватися. Так, на різних локаціях, звісно. Частина чогось буде в будинку культури, частина чогось буде на Просвітницькій галявині, десь там на музичній сцені. Намагалися, щоб не пересікалось багато подій, але... По часу мається на увазі. По часу, так. Але, все-таки будуть пересікатися і театри, і гутірки деякі, і навіть виступи на сцені. Але все одно відвідувач буде мати право обирати, звісно ж.
Також у нас запланована серія майстер-класів, щоб відвідувачі відчули добу, в якій жив Тарас Шевченко, майстер-класи, які притаманні часу Тараса Шевченка, Квальська справа, і гончарство, і лозоплетіння. Майстер-класи будуть із малювання. До нас приїдуть художники, які будуть презентувати свої роботи. Частина із них має шевченкіану, частина просто українські художники. І ми плануємо і на майбутнє, і на теперішнє, і на минуле показати Шевченка як художника. Тому ми напряму співпрацюємо із митцями, які і надають свої роботи. От, наприклад, минулого року ми започаткували акцію «Картинами викупити Україну», благодійна така акція в рамках нашого фестивалю, де художники дають на благодійність свої роботи. І минулого року ми спрямували ті кошти на тепловізор для черкаських хлопців, які були в зоні АТО. Цього року є потреби і для родича Тараса Шевченка, по брату Микиті, 7-е покоління, для пана Зацарінного. Він зараз в зоні АТО. І я контактую з його дітьми, там які потреби для його частини, будемо думати. Також, до речі, цю тему взагалі ми вперше чуємо, як так зрозуміти. Це правильно зрозумів, що нащадки Тараса Шевченка, якщо можна так сказати, так, зараз там на війні виборюють незалежність України? Так і є. І їм треба допомога. І ШФС буде робити все можливе. І художники ШФСу. Шевченко ж був художником, і хотілося створити таку платформу, де художники почували б себе вільно, і художники змогли б навчити наших відвідувачів бути художниками, щоб відчути, щоб зрозуміти Шевченка глибше, і щоб він став ближчим на рідній землі і опанувати це ремесло. Також у нас є в оргкомітеті, в Мор'їнському оргкомітеті людина, Валерій Колісник, він зараз пройшов навчання і йде в зону АТО. Йому теж треба буде допомога. От конкретно на цих двох людей буде спрямована ті гроші, які нам вдасться зібрати. Я розумію, з кожним роком, з кожним днем все частіше, все тяжче це все збирати, але війна не закінчується, треба боротися і не пускати руки, і все одно якось допомагати українській армії. Допомагати в перемозі, що там говорити. Звісно. Голос Свободи в прямому етері. Сьогодні у нас організатори фестивалю ШФС-2015. При мікрофоні Дмитро Шевченко. Ловлю себе на думці, реальна пауза. Чесно кажучи, я в шоці від тієї інформації. Маю на увазі, сталося. Я усвідомлюю, що нащадки Тараса Шевченка зараз на війні проти москалів. Це нормально, не лише нащадки Тараса Шевченка. Ні, це не те, що нормально, я просто впевнений, що абсолютно більшість десятки мільйонів українців про те, в принципі, не знають. От я про що. Так, я теж про це не знала, допоки не познайомилася з Анастасією Хоменко, це дочка, її батько Зацарінний, він зараз в АТО. І я була, трошки про цю родину розкажу в кількох словах, так була здивована. Вона, Настя, пише поезію, а брат Максим Зацарінний малює. Тобто ось це переталося. І Максим Зацарінний, він малює нетипово, абсолютно. Він малює такі техніки, які ніхто не малює. Тяжко вимовити. Воно називається молізм. Він малює у фотошопі, в цих електронних програмах. І ці роботи, вони просто не можуть не дивувати. Mm-hmm. Я не знаю, Шевченко, він зараз готує серію картин до ШФЕСТу спеціально. Він перемальовує картини свого родича. І навіть вже встиг намалювати Тараса Шевченка, то, як його бачить. От, Анастасія, вона ж і волонтерка, допомагає, то вона готується взяти участь в поетичному нашому батлі, який буде в рамках Просвітницької галявини. Хто його знає, можливо, родичка Тараса Шевченка, може, щось і виграє. Раптом зараз ось хтось почув ще з творчої молоді, це перша позиція, і позиція друга, просто з молоді тих, хто
творчі хочуть взяти участь, а просто молодь чимось допомогти? Як от бути їм? Маю на увазі, одні беруть участь, а інші волонтерять. Можливо, такі ж знайдуться зараз. Що їм робити? Їм звертатись до нас в сайт shefest.org.ua. Там є рубрика «Допомогти». І там є кілька пунктів. Ага. Можна допомогти фінансово. Ми є на спільнокошті, там є наші дані, картки, рахунки. Також можна заповнити форму волонтер, художник, навіть ЗМІ. Прошу ваше радіо долучитись до висвітлення, переконана, ви приїдете. Обов'язково. Ви не пропускаєте жоден шефест. Дякуємо, так, так, так. От, форма поет, взяти участь в поетичному батлі, форма художник, майстер. Майстер, відповідно, презентувати свої роботи, виставити їх на продаж благодійне або просто показати себе. Ну, ось таким чином можна допомогти. Та, або звернутися до нас в соцмережах, абсолютно відкриті до спілкування, раді почути кожного. Десь я це чула. Ні, ми не будемо на те звертати увагу, це життя, це слова. Позиції наступні, от зараз люди вмикаються, це в нас «Голос Свободи», ми говоримо про «Шефест», фестиваль, який в Муранцях відбудеться 22-23 серпня, якраз напередодні, в День Державного Прапора України і напередодні Дня Незалежності. Музична сцена в нас наступна. «Тінь сонця», Веремій, Фіолет, Фліт. Це виділено, так би мовити, такі хедлайнери. Так, правильно? Назвемо так. Так, назвемо так. Хоча ще й далі там в нас і «Мерва», і «Колір ночі», і «Мрії життя», і «Хочу ще», і далі, і далі, і далі. «Вії», і «Друже музика», і «Драмбеда дзига», і все це є. Василь Шкляр, Роман Коваль, Євген Ніщук, Сашко Лірник. Які ще фільми, і Олесь Санін, і Львін Кантер, які ще, можливо, когось забули, знаєте, як треба от ці гачки людям, аби ого, і він там буде? Будуть художники, знаєте, я познайомилася з одним прекрасним художником, звати його Михайло Діченко, він з Запоріжжя, славного роду козацького. Познайомилася з ним перше через його роботи. Вони облетіли весь інтернет просто. Кожен зараз згадає в голові оці роботи. Називається серія його робіт «Хрещені вогнем», а в ЗМІ облетіло запорозький художник нарисував укропів. Ну, якось так, такі от заголовки літали. І там у нього серія робіт священника з дзвіниці, який дзвонив під час Євромайдану. А потім у нього волонтерка, воїн АТО і серія інших робіт. І дуже цікава історія кожної цієї роботи. І Михайло Діченко з Запоріжжя їде в Моринці, щоб про кожну цю роботу розказати. Також він лишає на благодійність свої електронні роботи, буде з підписом їх продавати, заради того, щоб допомогти, в тому числі і землякам, і родичам Тараса Шевченка. Дуже особливий художник для мене. Також нарешті цього року приїде художник Юрій Шаповал. Це не той, що історик, а той, що намалював серію картин Григорович. Угу. Там, де у нього Тарас Шевченко і на Грушевського з шиною, і їде в зону АТО, і автостопом на Москву з бензином. Ну, всі прекрасно ці роботи знають, і він теж приїде. Він насправді пейзажист, він абсолютно не малює портрети. Не портретист, ага. Так, але ця серія, ну, просто за щось заділа. Обов'язково приїде і Валерій Франчук, художник, який і минулого року, і цього року буде вчити малювати своєю унікальною методикою, методика шпателем. В нього є серія теж робіт Шевченкіана. Художник трохи іншого покоління, іншого бачення, але ті роботи і та методика, ну, взагалі, я не знаю, людини, кого б не зачепила, заживе. Оце, ну, такі основні художники, також Василь Пилипюк, фотограф. Мало хто знає, що Шевченко був фотографом. Дубль два, ми не знали, так. От, і...
Ну, він навчився фотографувати, коли козачко, коли був на засланні, насправді, і дуже допоміг одному народу. Ну, про то глибше дізнаємось там. На Пшефесті. Так. Ну, сучасник Василь Пилипюк зі Львова має класну шевченкіану. Місцями Тараса Шевченка. Ну, він один із найкрутіших фотографів, яких я взагалі знаю. І теж він дає свої роботи на благодійність і робить виставку. Також буде виставка робіт фотографів України, які презентуватимуть роботи дітей, дітей-батьків, які в зоні АТО. Ці діти особливі, і на кожній світлині в тому кожен переконається. Ці роботи навіть можна знайти в інтернеті, а доторкнутися до них зможете в Моринцях. 22-23 серпня. Зайвий раз нагадати, і тут, до речі, ось на запитання від нашого слухачів, не кажіть, хто я, то таке діло. Скільки всього доброго вже розповіли, а скільки ж коштує вхід на фестиваль? Гарне питання. Вхід у нас вільний. Вхід вільний. Так, і, ну, на всі два дні, я так розумію. На всі два дні. Платне лише от наметове містечко у нас буде. Ну, деякі там послуги, можливо, там зарядити телефон там пару гривень. Тому що за електрикою, за все, і треба платити. От з таким от ми стикнулися непорозумінням в організації. Ну, що за все треба платити, і на все не завжди є гроші. Тому, ну, от такі якісь дрібні речі, то відвідувачам доведеться заплатити, а комплексно взагалі вхід. Туди вільний, і не тому, що ми настільки там добрі, а тому, що ми хочемо, щоб якомога більше людей приїхало в Мориці. Зараз і складна ситуація в країні із фінансами, і тому для когось там той платний вхід може обмежити. А для мене то як святиня. Ну, як можна брати гроші, щоб приїхати в Моринці, ну, туди. Це, ну, як в церкву зайти, розумієте? Не знаю, чи ми будемо настільки добрі наступні роки, тому що все чаще... Зараз є, як зараз. А з огляду, знову ж таки, на час, не можна не спитати, як в цьому напрямку, з точки зору, от, не те, що напруженої ситуації. Війна триває. Безпека. Як от з цим напрямком, саме на території фесту, на цій території, яка, я так розумію, доволі, з огляду на минулий рік, доволі така широка, як це все контролювати? Та, нас буде охорона. До речі, хочу подякувати звенигородцям, от підключилися дуже сильно місто Ватутіно. Там є своя самооборона в тому місті, вишколені чоловіки. От, вони будуть забезпечити охорону. Також не можу не згадати і минулого, і цього року. Сокіл підключається, черкаський. Ну, не лише черкаський, всеукраїнський, з усієї України. Соколи будуть забезпечувати і порядок, і охорону цілодобово. Ну, ці дві організації будуть відповідати за те, щоб у нас було мирно і спокійно. Ну, це і зайвий раз нагадати з приводу того, а де знайти найближчу ядку, де буде продаватися холодна горілка. Ну, це так, між строками. Де буде та ядка в нашій пристані? Ну, я навіть не знаю, де, але ну, цього року і минулого плануємо фестиваль безалкогольний. Вживати категорично заборонено, перебувати в нетверезому стані будемо виводити, тому що ми запрошуємо гостей з дітьми, ми запрошуємо взагалі адекватний народ, який прекрасно себе почуває без алкоголю. І, ну, це взагалі новий рівень взагалі відпочинку. Ну, я розумію, люди там деякі, можливо, люблять відпочивати, можливо, щось і випити. Але не в рамках шефесту, не в рамках нашого фестивалю. Тому що ми виховуємо нове покоління, нову націю на словах Шевченка і на тому духу, який там панує. І алкоголь там абсолютно зайвий і не потрібен. Про нову націю. А напевно, що щось окреме таки планується для тих, як на початку казали, з родинами, дитячі майданчики чи якісь галявинки, гутірки? Так, так. Буде, саме буде дитяча дітей. Галявина, на якій і казочки звучатимуть, і діти розважатимуться в тому дусі, який був притаманний
тому часу, в якому жив Шевченка. І пряночки будуть розмальовувати. І... Ну, ті, які можна потім буде з'їсти? Звісно, звісно. Ну, тоді які солодощі були в ті часи? Лише щось таке спечене, а розмальовували прянички, то, мабуть, лише і на свята. Тому кожна дитинка зможе то відчути, і малюночок намалювати для військового, і лист написати. І різні майстер-класи, які будуть, і соломоплетіння, і по малюнку там будуть на тій галявині. Тобто, спокійно можна приїздити з дітьми, ми за ними. І на деякий час батькам там полишити дитинку. Ми за ними будемо дуже гарно доглядати, тому що координатор, наприклад, дитячої галявини Галина Самчук, то вона сама і хлопчика має, то залюбки подивиться за чарівними козаками і козачками, які завітають до нас в Моринці. Чим допомогти? Ось ще одне запитання, мабуть, слухаючи, у нас доєднався Тіль.кіно. Ну, тут знову ж таки нагадаємо, шукайте ШФЕСТ просто в соцмережах, і там знайдете координати, куди чи воду треба вести. Ну, власне, там, ну, я думаю, так, відповідь. Знову нагадаю, її, на сайті ШФЕСТ.ОРГ.UA є рубрика «Допомогти». Ми будемо раді будь-якій допомозі. Насправді, це цей фестиваль, який, в принципі, будь-які проекти в Україні, а наш особливо робиться як велика толока. Всі, хто може, чим, от я ж вже на початку передачі розказувала, хто їжу, хто що, хто де переночувати куточок, хто якусь гривню несе, тому от, будь ласка. Ну, отже, і час нас вичерпується, етерний, ну і, власне, про, ну, мені так принаймні здається, про все згадали. Чи, може, щось призабули, щось таке важливе? Юля, Дмитро, пригадуємо. Ой, та багато Наче чого все. Хочеться сказати, але теж і ефір, етер. Найкраще приїхати в Моринці і послухати все від людей, які тямлять набагато більше, ніж ми. Які приїжджають ділитися досвідом, навчати людей, ну і продемонструвати свої роботи, чи хто що зможе привезти. До речі, «Голос Свободи» цьогоріч планує все ж таки привезти мобільну студію безпосередньо на територію ШФЕСТу, на територію Моринців, і там будемо робити також етери. І також поспілкуємося разом з вами вже по ходу, як то кажуть, фестивального життя, що як іде. Дякуємо вам, шановні. Нагадую, що сьогодні гостями нашої студії «Терної» були Юлія Капшученко-Шумейко та Дмитро Колоша, організатори фестивалю «ШФЕСТ» цьогоріч, номер 2015. Дякуємо вам за добру інформацію. Щиро віримо, тримаємо кулички, що все вийде. Ну, а всіх запрошуємо в Моринці в найближчі вихідні, 22-23 серпня. Ласкаво просимо. ШФЕСТ на вас чекає. Дякуємо. Все найкраще. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!